Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я прошу звернути вашу увагу на Конституцію України, основний закон нашої держави. Стаття 106, перелік повноважень президента України. У переліку повноважень, визначених статтею 106 Конституції України, немає повноважень президента на формування номінаційної комісії, яка потім буде обирати членів НКРЕКП. До наших слухачів, глядачів, до всіх українців, які платять космічні тарифи. От коли вам будуть приходити платіжки, приходили і на наступний опалювальний сезон будуть приходити космічні платіжки з космічними сумами, ви повинні знати, кому дякувати в кавичках. Національній комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, формування до якої причетний президент. У мене запитання до президента і до тих, хто просовує його кандидатів в цьому залі. Чому ви порушуєте Конституцію України? Хто вам дав право топтатися по Конституції і перебирати на себе повноваження, які вам Конституція не дає? Чому президент призначає НКРЕКП? Чому президент призначає Нацкомісію по цінних паперах? Чому президент здійснює інші повноваження, яких немає в Конституції? Тому що президент хоче узурпувати владу. І саме тому він це робить. Але для того, щоб узурпувати владу, він ще хоче узурпувати і гроші. Тому що на енергоринку, на живому ринку 300 мільярдів гривень. Чому досі облгази не забрали у Фірташа і Льовочкіна? Тому що в них договорняк із владою. А за цей договорняк платять українці. Кожен з власної кишені. Тому я вимагаю парламент не підтримувати кандидатів, які встановлюватимуть космічні тарифи. Я звертаюся з вимогою не порушувати Конституцію України і не сприяти узурпації влади президентом Порошенком. Я, шановна колега з БПП, розказую, що Верховна Рада приймає рішення про обрання членів Номінаційної комісії НКРЕКП. Не Верховна Рада приймає рішення. Ви, панове колеги депутати, як кнопкодави, освячуєте олігархічні рішення і змову між олігархами і владою. І результати попереднього голосування це свідчать. 252 людини проголосувало, із них 30 від Опоблоку. Ви давно бачили, що Опоблок приймав рішення, які потрібні країні? Без голосів Опоблоку не було б цього рішення. От відповідь на запитання, чому влада досі у Фірташа і Льовочкіна не забрала газорозподільчі мережі, тому що вони змовилися і тепер вони узурпують вплив на НКРЕКП, тому що вони висувають своїх висуванців, які в п'ять членів номінаційної комісії, із них три має вплив президент Порошенко. Потім президент Порошенко кличе в свій кабінет Льовочкіна, дистанційно по якому зв'язку спілкуються з Фірташом у Відні, вони призначають тарифи, витягують мільярди з українських кишень і кладуть собі до кишень. От вам і всі результати, що ви, чим ви тут займаєтесь. Ви грабуєте народ. Це змова влади, це змова олігархів. Ви кажете, без НКРЕКП не може бути? Може бути. Віддайте місцевим органам влади повноваження на формування тарифів. Оце і є децентралізація. І нехай вони відповідають за каналізацію, за тарифи, за лічильники і за все інше. А не ви в Києві, в президентському кабінеті встановлюєте які тарифи, а за корупцію, за змову влади, олігархів Фірташа, Льовочкіна і компанії має платити кожен українець з власної кишені. Я вимагаю від президента Порошенка, від прем'єра Гройсмана, поверніть у державну власність газорозподільчі мережі. Досить грабувати українців разом з олігархами. Дякуємо за емоційний виступ. Колеги, нам ще цілий день працювати. Давайте.